Друзі, в цьому відео ми реалізуємо ось таку от кнопочку drop-down, тобто ви наводите і можете вибрати ту мову, яку ви хочете. Коли ви переходите, у вас є посилання, тобто ссылка на вашому сайті, вже маєте посилання, яке ви хочете з тією же мовою. Це все можете самі налаштовувати, як вам зручно, і давайте зараз це реалізуємо. Починаю реалізовувати з нуля переключення мови. Це буде в мене дропдаун, і для цього я вже підготував код, який потрібно використовувати. Це саме меню, це той код, який потрібно скопіювати в ваш файл config.toml. Давайте його скопіюю. Копіюю і вставляю ось сюди. Перше це default content, тобто та мова, яка буде по дефолту. Далі the languages. Через крапочку ви після цієї конструкції прописуєте UK, N, ну те, що вам хочеться. Там Франція, будь-які країни, які ви хочете використовувати помовно, ви можете тут указувати і перекладати ось в такому форматі, як це зробив я. Тут є title, є description, є метатеги. Це те, що мені, в принципі, потрібно для пошуку, я це і використав. Ви можете робити те, як вам це зручно. Ось в такому форматі це все виглядає. Це я скопіював. Далі потрібно вивести всі дані в шаблоні. Використовую інший код і вставляю його в те місце, де я хочу вводити. Я хочу вводити ось тут в header languages, вивожу, вставляю. Давайте подивимось. Ось я отримав ось таку от конфігурацію. У мене є три мови і зараз потрібно це все гарно стилізувати. Для стилізації я також підготував стилі. Це в мене буде drop-down. Теж ще скопіюю і вставляю в стилі. В самий низ іду. І вставляю. Вставив в стилі, тут їх небагато. На 50 строк десь. Ну, давайте подивимося, що в мене вийшло. Потрібно мені очистити мій кеш. Очистити. Delete. Ось так це все виглядає. Тепер дивіться, коли я натискаю на N, у мене ссылка стає посилання N на ru. На UK у мене відображається контент, тому що ця мова в мене йде по замовчуванню. Я ще все не реалізував, тому що в мене зараз немає на англійській, і в мене ще буде багато мов, тому поки що на цьому все. Головне, що ми зрозуміли, як зробити кнопку переключення, і цього достатньо для даного відео. Всім вдячні за перегляд даного контенту, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Ссылка на всі матеріали, які використав в даному відео, знаходиться під даним відео. Можете це скопіювати собі в шаблон і використовувати.